Ні приватизації лісів. Збережемо лісгоспи. Ми проти передачі лісів у концесію. З такими гаслами сьогодні на площі Народній зібралися працівники лісової галузі з усієї області. Усі обурені розпорядженням, яке 15 листопада видав Кабінет міністрів України. Ми не згідні із лісовою реформою, яку прийняв Кабінет міністрів. Це буквально стосується кожного. Так, як ведуть всі лісгоспи, така, де людям на заробітки йти. Йдеться про стратегію реформування лісового господарства на період до 2022 року. Розпорядження передбачає повну реорганізацію галузі лісового господарства і передачу функцій здійснення господарської діяльності у сфері лісового та мисливського господарства новоствореному суб'єкту господарювання державної власності. Тобто податки не надходитимуть у райони області і не наповнюватимуть бюджети, а існуючі лісгоспи ліквідують, залишивши людей без роботи. Люди, які працюють у нас в районі, а нас дуже багато, які остануться після цього без роботи. Тобто їхні сім'ї остануться без коштів і без оплати. Також за допомогою цієї сумнівної новації з'явиться можливість здійснювати концесію, тобто передавати лісові масиви в тимчасову експлуатацію іншим державам, іноземним фірмам або приватним особам. Лісівники переконані, гроші будуть прямувати в одне русло. Розпочнеться приватизація лісів, рубки стануть неконтрольованими. І за кілька років Карпатам загрожує екологічна катастрофа. То акціонерне товариство, створення його, веде до приватизації лісів подальшому. Тому ми, лісівники Мукачівщини, Закарпаття і в цілому України, значить, я думаю, що ми не допустимо того. Обурює лісівників і те, що таке важливе рішення не виносили на обговорення, схваливши поспіхом і без роз'яснень. Було прийнято кулуарно, без обговорення з науковцями, без обговорення з лісівниками. Буде новостворена структура, невідома лісівникам. До лісівників вийшов голова Закарпатської ОДА. Геннадій Москаль повідомив, питання обговорюватимуть на сесії. Шановні, це реформування, так називаємо, яке ніде не обговорювалося на уряді, було внесено з голосу, абсолютно є неприємливо для Закарпатської області. Вимоги мітингувальників депутатам озвучив голова обласної профспілки лісівників. Вимагається відмінити рішення Кабінету міністрів України 2017 року щодо складення стратегії реформування лісового господарства та відмінити рішення щодо передачі у концесії. Перше, не допустити створення нового суб'єкта господарювання державної власності з корпоративними правами. Вимоги лісівників депутати підтримали, проголосувавши за звернення до Кабміну, президента України та Верховної Ради України. Просять відмінити новацію і приймати такі рішення лише після обговорення, зокрема з фахівцями лісової галузі.